Сирість, вода та пліснява на стінах. Про це розповідають мешканці будинку на вулиці Руська, 51 у Тернополі. Еліна Болтова виклала відео у соцмережах, на якому видно, що підвал затоплено. На вході до приміщення є напис «Укриття». У підприємстві, яке обслуговує будинок на Руській, 51, кажуть, на публікацію у соцмережах відреагували одразу. Нам повідомили водоканал про те, що забита дворова каналізація, вони поїхали, почистили, поміняли ми 10 метрів труби каналізаційної, завезли піску, навели порядок, порядкували освітлення. Еліна Болтова каже, у підвалі також поставили лавку. За її словами, вода далі крапає зі стелі. Пісок свіжий засипали, на другий день витекла вся каналізація, вже того піску нема, знову свіжий пісок вези. Тобто в нас замкнуте коло, треба вирішувати глобальну проблему, а тоді вже ставити лавочки. Михайло Дерворіс розповів, проблема в тому, що в будинку постійно забиває каналізацію. Її прочищали декілька разів. Наші працівники прийшли, обстежили, подивилися і повитягали звідти від лампочки до інших там різних непотрібних речей. Жіночих там реманентів і так далі. Стоїть питання, хто винен? Еліна Болтова розповіла, що мешканцям будинку на зборах розповіли, чому забивається каналізація, проте в підвалі знову вологість. І воно просто фонтанчиком, уже ви бачили відео, оцей фонтанчик отак стікав. Еліна Болтова показує підвал «Укриття» голові правління ОСББ Тернополя Сергію Лупаку. Він розповів про можливу причину води в підвалі. Та й ви кажете, що прочищали там, значить, заломлено між будинком і колодязем. Разом з ним ми оглядаємо господарські приміщення магазинів, які розташовані на першому поверсі цього будинку. Стан каналізації також залежить і від орендарів будинку, каже Сергій Лупак. В даному будинку на дьорса на панелях верхні знаходиться, значить, це підвальне приміщення непридатне для укриття. Тобто мешканці можуть використовувати фактично для тимчасового укриття підвальне приміщення сусіднього будинку. Щоб позбутися вологості у підвалі, відкрили вентиляційну шахту, яка була замурована. Хто це зробив і чи був на це дозвіл, невідомо, каже Михайло Дереворіс. Зараз ми дослідили, подивилися, що дійсно є потреба його розбити, для того, щоб була вентиляція. За словами Михайла Дереворіза, отримали будинок від комунального підприємства «Залізничник». Дім побудували у 1962 році. Ми займалися маркуванням, ми писали, де можна, в яке місце зробити укриття. Що таке укриття? Це місце для сховища. Яким воно повинно бути? Підвальне приміщення, як і сам будинок, спільна власність його мешканців, каже Сергій Лупак. ББ-управитель відповідає за технічний стан даного приміщення. Тобто йдуть мережі, мережі мають бути справні. Є структура витрат, є технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, є технічне обслуговування конструктивних елементів, капітального ремонту немає. Але співвласники можуть самостійно через загальні збори визначити і запропонувати управителю, давайте ми збираємо кошти по такій-то сумі, наприклад, на капітальний ремонт даного елементу. Мешканці будинку і далі планують з'ясовувати причину вологості в підвалі. Яким чином, якщо співвласники отримали під час приватизації це житло, таким вони отримали це укриття? Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.